Це місце пориву на вулиці Херсонська. Вода тече вулицею у двори місцевих жителів. Наша знімальна група приїхала сюди о 16:30. Щоб дізнатися причину аварії, колектор потрібно спустошити, каже Валентина Давидчук. Тут залізобетонна труба. Якщо це тільки саме там стикове з'єднання, це буде простіше. Якщо це тріщина трубопроводу, тобто прийдеться міняти ділянку трубопроводу, це буде кілька днів. Це вже буде видно після того, коли ми розкопаємо. Для того, щоб розкопати, робити роботу, його треба зараз спустошити, тобто щоб він був пустий, а потім тільки після того проводити ремонт. Ось що прорив розповіли жителі вулиці Херсонська, з якими поспілкувалась наша знімальна група. Напор був такий, от як дом, і ще стільки ж сир. Два рази вище дому. Я була на городі, чую, що думаю, що шуміть там. Вихожу, Люда вже стоїть, сусідка там, а там вода вже от така, вище моїх дерев є. О 17-й годині на провулку Акімовській працює бригада рятувальників. Вони відкачують воду від будинків. Затопило повністю огород. Затопило повністю город, каналізаційна вода в підвалі, затопило септик, колодязем користуватися не можна. Ось так залишилось до порогу дому. Глибина води близько 20-25 сантиметрів, працює один електронасос. Вода в будівлі не заходила. Ремонтувати колектор, за словами директорки водоканалу, почнуть завтра. Олена Демчак, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.